Ярмарок вакансій відбувся у приміщенні Коломийського молодіжного центру. Цього року захід проводиться вперше. Охочі знайти роботу мали змогу поспілкуватися із роботодавцями і відповідно отримати розгорнуту інформацію щодо вільних робочих місць та вакантних посад. На заході побувала і наша знімальна група. Такий ярмарок вакансій міськрайонний центр зайнятості проводить вже 10 років поспіль. На зустріч з роботодавцями приходить близько 800 осіб, які з певних причин не можуть знайти роботу. Захід допомагає громадянам не тільки працевлаштуватися, а й виявити їх здібності за допомогою профорієнтаційних робіт. Організатором цього дійства є директор центру зайнятості Мирослав Маськів. Підготовка такого заходу, звичайно, велика, тому що ми мусили підшукувати ті вакансії, співпрацювати з роботодавцями для того, щоб не захищене населення, щоб люди, які по тих чи по інших причинах сьогодні стали безробітними, могли з цього заходу знайти основне – це підшукати собі роботу, яка би їх могла задовільнити як у фінансовому, матеріальному і в моральному задоволенні. На ярмарку підприємці приділяли увагу кожному, хто бажає працевлаштуватись. Також надавалась розгорнута інформація про вільні вакансії і їх перспективу на ринку праці в нашому місті та Коломийському районі. Громадяни мали змогу вічнавіч поспілкуватися з представниками різних фірм і на місці заключити договір з підприємцем. Саме цінне те, що у нас оця професія, де ми бажаємо, щоб в нас прийшли люди, оброблювач Вестенбраку, вони одержують зарплату щотижнево. Тиждень відпрацював, тиждень вдома і отримують зарплату. Саме цінним у нас ще є те, що у нас ми харчуємо людей на своєму підприємстві безкоштовно. Цього разу на ярмарку були присутні мешканці міста та району. Більшість цікавилася професіями технічного напрямку. Та серед них зустрічалися безробітні вчителі та навіть актори. Альона – вчитель початкових класів і хореограф. Такий захід відвідала вперше. Я перший раз насправді прийшла на такий захід. І перш за все хочу подякувати організаторам цього заходу, тому що тепер дуже багато безробітних людей, і їм важко знайти роботу. Але завдяки людям з великої букви, які організували ярмарку вакансій, багато людей можуть знайти роботу. І вже багато людей, наскільки мені відомо, знайшли роботу. Тож велика подяка їм і поклін. Коломийський міськрайонний центр зайнятості ярмарок вакансій проводить двічі на рік. Отож, до кінця року такий захід відбудеться ще раз. Інна Синюк, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.